У нас трішки інше задумане, але саме головне, що ми реалізували цей проект. Якийсь певний термін часу у нас не було заповнення саме складової надання адміністративної допомоги людям, але сьогодні ми бачимо, що всі кабінети заповнені, всі площі, ті, які ми передбачали для того, щоб було комфортніше людям отримати послуг, вже є. І дуже щиро дякую обласній військовій адміністрації, особливо Полтавській міській раді за цю синергію зусиль, за те, що люди отримують комфортні, нормальні європейські умови надання і отримання адміністративних послуг.